сусіди не дають спокійно жити цілодобовими сварками, пияцтвом, наприклад, там ремонтами і галасом. Щоночі прокидаєтеся від гуркоту та криків. Коли по-мирному розібратися, вирішити цю справу не вдається, то приступаємо до наступного. Потрібно розібратися з винуватцями відповідно до закону. В законах найкраще розуміється і знається наша юристка Леся Черкалюк. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, насамперед, хочеться запитати, в який час законно слухати музику голосно або ж не голосно, ремонтні роботи. Бо, наприклад, коли ти прокидаєшся у своїй квартирі чи в будинку і вже чуєш самого ранку той перфоратор свого сусіда, ти розумієш, то четверта ночі. Замість годинника. То четверта ночі, то ще зарано так прокидатися. Ну, скажімо так, слід відрізняти будівельні роботи, які дозволені з 8 години до 22 години. І якщо говорити про музику, про шумні вечірки, вечірки, тусовки, викрики і тому подібне, то дозволено з 8 до 22 години. А в яких межах цей звук повинен бути? Шкала звук. Не більше 55 А з чим можна порівняти цей звук, аби, можливо, глядачі розуміли? Ну, це на поверх вище або нижче буде прям вітрин, там стекло аж тристись. Аж тристись. Ну, але я зазначу, що ви з 23 до 8 години не має перевищувати відповідно до санітарних норм 45 дБ. Є спеціальні служби санпединстанції, які приїжджають, СЕС, інакшими словами, і вони вимірюють цю межу. Якщо є така межа, то відповідно вже наступає відповідальність. А от що може загрожувати тим порушникам тиші? От, що каже законодавство? Ну, по-перше, йде попередження до таких людей. Якщо вони вже не слухаються, викликається патрульна поліція, зафіксовується дане правопорушення, складається протокол. Що несеться, яка відповідальність? Ну, для звичайних фізичних осіб відповідальність в розмірі передбачається від 5 до 15 неоподаткованих доходів громадян. Якщо стосується осіб, які ведуть господарську діяльність, це від 15 до 30 неоподаткованих. Ну, якщо це відбулося протягом року повторно, то для звичайних осіб від 15 до 30 з конфіскацією даних засобів, які створюють шум, а якщо осіб господарської діяльності від 50 до 150 неоподаткованих мінімум доходів громадян, а також теж конфіскація засобів, які створюють шум. Ось ви вже згадали про таку собі процедуру, як діяти у випадку, якщо у вас шумні сусіди, то спочатку потрібно мирним шляхом обговорити деякі моменти. Якщо, знаючи ці норми, далі здійснюється порушення, то потрібно викликати патрульну поліцію. Звичайно. СЕС, службу обов'язково, бо не зафіксовується, буде в подальшому вигідно тим, для хто хоче звернутися до суду з позовною заявою про стягнення моральної шкоди, а якщо мають можливість довести її матеріальну шкоду. Але існують випадки, що поліція вже приїжджає на той момент, коли шум завершився. Можна фіксувати шум, до прикладу, там відеофіксація? На диктофони. Так, або на диктофони. Так, самозахист тут основна роль в таких випадках. Тобто, поки поліція приїде, потрібно зафіксувати на диктофони все, але обов'язковою умовою має бути і протокол, якщо в подальшому людина хоче захистити свої законні права. Ці докази будуть прийматися судом? Звичайно, будуть. І також обов'язковою умовою є мешканців даного житлового будинку, сусідів, підписи, які теж потерпають від такого правопорушення. Колективне звернення буде більш, можливо, дієвим, звичайно, так? Звичайно, не менш дієвим. І плюс додатково відеофіксація, аудіофіксація. Друзі, якщо у вас виникають питання стосовно нашої розмови, телефонуйте нам в студію, телефони ви бачите на своїх. Я переконана, що в багатьох наших тернополянах є такі випадки. Пані Лесю, хотіла з'ясувати, чи є різниця між тим, чи є порушник громадського спокою власником квартири, чи власне її орендатор? Немає абсолютно ніякої різниці, вони ведуть несуть тотожну відповідальність, і це все передбачено нормативними актами, а також статтею 172 Кодексу України про адміністративну відповідальність. Чим відрізняється відповідальність і покарання залежно від виду шуму? Так, ми вже згадали, до прикладу, якщо сусід робить ремонт заборонений час, або ж якщо музика грає, чи є якась різниця між цими?
Різниці як такої Видом, немає. Чітко, от, що щойно я зазначила, графік, тобто коли дозволено шум, там з 21-ї, там з 8-ї до 21-ї це ремонтні роботи, з 8-ї до 22-ї це слухати гучну музику вечірки, так? Тобто відповідальність тільки таким передбачається. А що стосується, враховується, коли притягується людину, особу до відповідальності, враховується швидше всього тут характер вчиненого правопорушення, особу правопорушника, матеріальний стан, ступінь вини даної особи, а також обставини, які обтяжують або пом'якшують притягнення даної особи до відповідальності. А також і відповідно, чи ця особа вперше притягується, чи це вже неодноразово притягувалося. Тобто різні чинники враховуються. Це основні. Я ще хотіла з'ясувати, ось був неодноразово були такі випадки у Тернополі, коли вуличні музиканти грали відповідно на вулиці, і також мешканці будинку нарікали на те, але вони, в принципі, грали в відведений час, так? І казали, що вони фіналісти X-Factor. Якщо відведений час, законом не порушено, якщо вони вже то, звичайно, мешканці звертаються, органи місцевої влади, які відповідають за тишу в населених місцях громадських, вони, звичайно, реагують і просто тут також варто враховувати такий людський фактор. До прикладу, є мамочки молоді, так, в яких діти сплять. І що робити тоді в той випадок? В принципі, вони не порушують закон, тому що грають у відповідний, відтворюють музику у відповідний час. Але і мама хотіла би, аби дитина виспалася. Звичайно, тут треба враховувати поняття як такого добросусідства. Звичайно, тут все залежить від менталітету людського, від свідомості. І якщо ми будемо розуміти один одного, то, звичайно, буде комфортно знаходитися в уютному місці, це в домашньому уюті самокраще, і тоді буде й спокій. Кажу, якщо вже так не з претензіями, вимогою до сусідів якось вони не реагують, то відповідно треба закричати якісь законні дії. Найкраще от розуміється там, коли ти моделюєш ситуацію. Давайте ми змоделюємо ситуацію. Значить, я після 22-ї години, от Мирослава хоче виспатися, тому що їй завтра зранку на ефір, от і вона чує шумних сусідів. Вперше вона що, йде до них і каже, можна тихіше, чи зразу дзвонить в поліцію? Ні. Спочатку попереджає, телефонує до них, чи дзвонить у двері, будь ласка, сусіди, мені завтра на роботу, давайте якось мирним шляхом, вислухайте мене, і забули, розвернулися, я йду спати. Так. Інший випадок, вже тоді. Якщо вже не послухали? Не послухали, викликаємо поліцію. Знову ж, СЕС, дуже добра була б ця служба, щоб зафіксували відповідними приладами шум, тому що з 23 до 8 години не має перевищувати більше, як 45 дБ. Ну і тоді все. Тоді вже готувати матеріал. Відеофіксація, аудіофіксація. Це до приїзду поліції, бо так як поліція приїжджає з виклику, поки зафіксують даний виклик, десь 30 хвилин, 40 хвилин пройде. А тут важливо враховувати, чи це ОСББ контролює, чи ЖЕК? Немає значення. Абсолютно так. Закон, всі несуть однакову відповідальність. І незалежно, чи це ОСББ, чи ЖЕК, незалежно, чи це власник квартири порушує спокій, тишу мешканців даного будинку чи орендарі. Тобто немає різниці. Окей, давайте на завершення так підсумуємо, зробимо своєрідний висновок. Короткі поради для тих, хто хоче жити мирно, спокійно зі своїми сусідами і спати тоді, коли потрібно спати в тиші. І найголовніше в тиші. Найважливіше, мені здається, це знову ж таки самосвідомість і усвідомлення того, що в інших сусідів є. Маленькі діти, хтось працює наднормово там, і приходить додому, як в домашньому люди, шукає тишини. Тому потрібно розуміти один одного, починати самого себе. А вже надалі якось вирішувати дані питання,
Зрозуміти, що комфортно повинно бути не тільки тобі, але й тим, хто тебе оточує. Так, звісно. Ми вам хочемо подякувати за те, що завітали до нас в студію, за те, що розповіли, як боротися із шумними сусідами, як взагалі забезпечити собі тишу і висипатися, там, і не переживати, от, що я буду завтра ходити сонний. Дуже дякуємо, Леся Черкалюк у прямому ефірі «Файнерянок», юрист. Так, і, звісно, бажаємо вам хорошого та вдалого дня. Приходьте до нас ще.